Якщо чесно, то по цивільному захисту, то, що зробили ми, то поток води. Ви всі. Я не беру нікого, не хочу ділити. Але то, що ми з вами прийняли, бездумство якесь ми прийняли і щось ми зробили, то я задав питання. І нас зачитали на абсолютному нараді, що у нас провалився цивільний захист і тому подібне. І треба зробити висновки кадрові по Закарпатті. Звичайно, все ще готувало населення, так? На засідання кабінету міністрів. І коли попросили слово, вибрали там слід, так? То, що був на селекторному раді, вибрали, так? Я попросив слово, кажу, я прошу, дайте нам відповідь, чому ми провалили. Нам відповіді не дали і не могли пояснити. Ми вам надішлемо письмовому вині. І на середу запропоновано було на засіданні кабінету міністрів запропонувати кадрові рішення президента. І відправили комісію сюди. І я позвонив керівнику служби ДСНС. Кажу, старицька, по-моєму, дайте. Дайте відповідь. А він, кого поїдуть до вас серйозні люди, перевіряти, кажу, слухай. А він присилає свого племянника, дав йому завдання, акт вже був готовий написати. Але я вам зараз просто озвучу деякі політичні питання. Ми зняли на засіданні кабінету міністрів з порядку денного Закарпаття. Зняли наші депутати всі, і Лунченко Валерій Валерійович в тому числі. Так, ну, просто для політичного ми ще порозуміємо.